Ну а далі у нас дорожня хроніка. У Дніпрі в моторошній аварії загинув скутерист смертельна ДТП, в якій власник двоколісного зіткнувся з БМВ. Сталася в досві та вівторка. Фатальний удар відбувся вмить, коли загиблий не переконався в безпечності маневру, але намагався. З другорядної дороги виїхати на проспект Металургів. Водій іномарки твердить, відстань між транспортними засобами була дуже малою, тож, попри всі намагання, уникнути наїзду не зміг. Від отриманих травм призвідник ДТП, особу якого не встановили і досі, помер ще до приїзду медиків. Інші обставини смертельної аварії мають встановити слідчі.